Тиждень тому став у чергу, а сьогодні приїхав назначений час, аби замінити літні колеса на зимові, розповідає водій з 40-річним стажем Володимир. Каже, робить це щороку, коли температура наближається до нуля. Автівка не барахлить по температурі, по прогнозу погоди. Зайшов на сайт, записався, ніяких проблем. Спочатку шини від його автівки балансують. На шині диски є важкі і легкі місця. Їх треба відбалансувати в нуль, щоб буде биття. Далі перевзувають. Це триває до 10 хвилин, розповідає майстер сервісної дільниці Ігор Гайдамака. Водій Дмитро Литвиновський каже, не чекав перших морозів і вирішив записатися завчасно, але ажіотажу не уникнув. Це в основному температура, коли середня добова десь менше 8 градусів тримається, тоді вже пора. Але, звісно, треба записуватися заздалегідь, тому що черги вже десь на місяць вперед. Говорить, їздити на літній гумі вже некомфортно. Коли температура падає, літні шини стають твердішими і пробуксовка відчувається. На цьому шиномонтажі сезон заміни літньої гуми на зимову стартував 3 тижні тому, зазначає Ігор Гайдамака. Щодня обслуговують до 40 клієнтів. До 22 листопада це розписано. Тобто у нас не стоїть тут черга жива, вони там в черзі не б'ються, не кричать, не спорять. Вони приїхали на свій час, вони знають, ми їх переобуємо. Та каже, поспішати з цим процесом не варто, адже зимова гума швидше стирається, коли її використовувати при плюсовій температурі. Якщо виїздити тільки по місту, там на роботу додому, можна замінити сміливо там пораніше. Якщо десь на трасу виїжджаєте, далеко їздити, то тоді не варто спішити. Вартість послуги залежить від багатьох факторів, підсумовує майстер. Говорить, порівняно з минулим роком вона зросла. Саме маленький діаметр, 13-14, виходить машину переобути, якщо без додаткових послуг, до 1000 гривень. Вже якщо там серйозний розмір, серйозна машина, то 1700-1800. Відсотків 20-30 виросла ціна. Різниця там гривень 40 є, 40-50 гривень. Штрафів за їзду на несезонній гумі нині немає, пояснює речник патрульної поліції в області Олексій Драгун. Втім, нехтувати правилами заміни шин не радить, аби не наражатися на небезпеку. Рекомендовано замінювати шини саме на зимові, оскільки вони пристосовані для подібних погодних умов, тримають автомобіль на траєкторії руху, також скорочують гальмівний шлях, чого не робить літня гума. Несвоєчасна або відмова від заміни літньої гуми на зимову може призводити до дорожньо-транспортних пригод. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.